будуть і показові бої вікінгів, і витанцювати дівчата будуть, грати буде волонкар для вас, різні мотиви, мелодії. Проведемо багато байкерських конкурсів на кращий костюм, на кращий мотоцикл, на кращий, ну коротше, дуже багато найкраще, найсильніші, найміцніші, найбухущі, да, та які, всі най то буде. Гельмут, аплодисменти! Ці байкери з Німеччини олдскул сьогодні на мотозльоті. Це тобі рівна? Оплески! Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was will der Mann?